Austin, but it's shown on the budget beyond the seven, I guess you should there said that you said to Многі твори, писані твори, видання Патріарха Йосипа, багато з яких пропало через війну, були перевидані у багатотомній серії «Опера Омнія». Його мотом була фраза «Ad astra per astra», що означає до зір, до висот, через труднощі, через страждання. Яке віще мотто прийняв в 39-му році цей новопоставлений архібіскуп Кодютор. Він знав, що буде дуже тяжко. Але він також знав, що це принесе великі плоди. І ви знаєте, як наша церква вийшла з підпілля. Ми мали яких всього 300 священників залишилося. І пересічний їхній вік, яких 76 років. Сьогодні ми маємо в Україні 3000 священників, пересічний вік 36. І патріарх нас має 47 років. Ще далі один з наймолодших єпископів у Всесвітній католицькій церкві. Патріарх Йосип знав, що через страждання нашої церкви ми дійдемо до висот, що це буде зерно для нового життя. Але ви знаєте, він властиво ціле життя страждав, не тільки на Сибірі. За молодо він хворів, можете прочитати в його споминах. Він ціле життя хорував. Він не був сильного здоров'я чоловік, був тільки сильного характеру. Як ходив після своїх сибірських мандрувань, потягнув за собою ногу, тому що на Сибірі відморозив частину своєї ноги. І тому, якщо хтось бачив, як він йшов, то він йшов не рівно, але тягнув за собою другу ногу. Його руки були побиті. Я ніколи не забуду, як дружніші, який жив у Ватикані. Він мав своє мешкання у Ватикані, але він також любив приїжджати на Український католицький університет, там до Святої Софії, і побути з нами, бо ми представляли собою майбутнє, молоді. І він сидів при столі, і раптом під час розмови він сидів, і так стукав об стіл. І ми не розуміли, що він хотів осягнути де. І нам пояснили отці, що його так били по руках, що його він не відчував в своїх руках. І тільки як вдаряв об стіл, тоді відчував, що має руки. Але найгірше страждання він зазнав від того Ватиканського постполітіку. Я пригадую, блаженніші люди переходити через фіртку від Українського католицького університету Святої Софії до папської малої семінарії, яка була поруч. І
там оці салезіяни, українські оці салезіяни виховували молодих хлопців, то була мала семінарія. Важніше було туди заходити, і була фірмка між двома посілостями. І час до часу конгрегація для східних церков замикала на колодку ту фіртку, щоб не можна було перейти. Щоб зайти до малої семінарії, треба було тоді виходити далеко, на Віа Бочея, дуже рухливу вулицю, йти тою вулицею. І замість того, щоб кілька кроків йти, треба було добрий кілометр перейти. Тільки щоб йому дошкодити, щоб показати йому, що ми маємо владу, а не ти. Не дозволяли йому їхати відвідувати наші громади. Кожного разу, що він хотів поїхати, то було велике змагання, щоб осягнути цей час, ми йому забороняли їхати, і він тоді витягав таку рацію, що там відбувається Євхаристичний конгрес і скликується з цілого світу вірних. Чи ж я не маю права поїхати на той Євхаристичний конгрес? Ну і так він виїжджав, і тоді вже виїхавши, отримавши паспорт, знаєте, дипломатичні паспорти, кардинали мають дипломатичні паспорти. Вони видаються не стало, але їх треба кожного разу мати відновлений паспорт. Так що вони могли йому не дати паспорту, а раз він вже його мав, то він роз'їжджав у всіх наших громадах, як ви добре знаєте. Я знаю одного священника, тепер вже покійного, який жив напроти парафії Святої Покрови. Він був чистокровний португалець. Він нам оповідав, як він був малим хлопцем, я думаю, що це була, певно, перша подорож патріарха в 1968 році. Він був молодим хлопцем, і він бачив, що під'їхало велике чорне авто, і з нього вийшов чоловік, який мав на собі білу камінавку, і, каже, він виглядав, як постать прямо з Біблії. І я того дня вирішив, я хочу бути таким, як він. І цей чистокровний португалець став українським греко-католицьким священником, був іконописцем, вивчив українську мову і служив досить довгі роки в парафії в Місисаді. Це був отець Юрій Куто, який помер, я думаю, яких може 10-15 років тому назад. Дуже молодим помер. Але від собі постать патріарха Йосифа була такою могутньою, що вона змінила хід життя цього хлопця, який рішив в тому моменті, я мушу йти за ним. На фасаді будинку Українського католицького університету в Римі є напис «Істина і любов науки собирає в розсіяні душі». Патріарх Йосиф був переконаний, що тоді, коли люди будуть знати істину, бо знаєте, був такий анекдот, що
два видання радянські було «Правда» і «Звісті». Казали, на жаль, в «Правді» нема «Правди», а в «Звісті» нема «Звісті». Він казав, якщо люди будуть знати дійсно правду, дійсно істину, і полюблять науку, це поєднає наших людей, розкинутих по всьому світі. Отже ж його важливість і вірш в тому, що він ісповідник віри, в тому, що він наукове світило сам. Не тільки то, що він сам осягнув науково, але він розпочав цю ідею Українського католицького університету, що тепер процвітає у Львові. Він це в Римі започаткував. І владика Борис Куцяк також був студентом в тій колегії Святої Софії Українського католицького університету. Звідки взялася ця думка? Від нього. Український вільний університет в Мюнхені був би пропав, якби його не врятував патріарх Йосиф, який фінансово врятував Український вільний університет. Науковий осередок в Сарселі, Франції, де видавалася енциклопедія українознавства, також була в жалюгідному стані. І хто це врятував? Патріарх Йосиф. Він був науковим світилом, дбав про науку сам і піддержував науку других. Ви знаєте, я мав 18 років, там в Римі, в семінарії, патріарх Йосиф підійшов до мене, запхав палець мені в груди ось так і каже: «Ти, брате, ти маєш зробити докторат і ти маєш викладати нашу традицію Києво-Галицьку». Ну, ви собі можете уявити, який то може мати вплив на молодого хлопця 18-річного. Я знав, що це докторат. Мій тато, професор університету, мав два докторати. Я знав, що я можу вивчити ці предмети, але де ж я буду викладати це все? Тому я мусив заснувати інститут імені митрополита Андрея Шептицького, тому що патріарх Йосиф мені сказав, що я маю щось такого зробити, і я не міг його не послухати. Важливість його в тому також, що він продовжувач традиції митрополита Андрея. Я думаю, що я, може, сотки разів бачив, як патріарх Йосиф став. Було якесь питання, або маленьке, або велике. Це могло бути, чи курку зарізати там на господарстві, бо було господарство довкола України. І там були і свині, хоч не можна ніколи по слову свиня, треба казати без рога. так блаженнічно на селі говорили. Пожалуйся, нечемно сказати свиня. Так що були в нас без роги, були в нас кури, голуби, бантарки, пазани. Пави, знаєте, пави страшно кричать, особливо вночі, то звучить, тебе когось різали. Ми мали таке ціле господарство з тими всіми звір'ятами. Ну і блажніший знав точно, скільки є
кожного того з Бріатка. Він приходив перший, приїжджав на Убуту, бесідав завтра, ішов числити курі. Чи сестри, може, не дали питомцям одну додаткову кошку без дозволення? Отже ж, він все любив контролювати. І, але мав різні такі питання. Часом вони були дуже важливі, дуже вагомі, чи прийняти титул патріарха, чи ні. А часом вони були такі, чи, що там з тими курами зробити, чи зарізати, може, без рогу, щоб зробити ковбасу і так далі. Але що він робив? Він став, так трошки покрутив борідку. І ми так бачили, стояв і думав, а що ви покійні митрополит зробив? Він завжди зорувався на постаті, на мисленні свого попередника, митрополита Андрея Шепицького. Тому, як я заснував інститут, я мусив заснувати інститут імені митрополита Андрея Шепицького, бо мене патріарх Йосиф навчив, що для нас, українців, як у католиків, немає більшого авторитету, як митрополит Андрій Шептицький. Він дбав про майбутнє, і це належить до його величі. Він дбав про майбутнє, видавав різні книжки, і ми, семінаристи, мусили ті книжки дивити. Вони приходили з друкарні, треба було їх пересувати з одного місця на друге, і хто то робив, і то всі то робили. І всі не думали, на що ті всі книжки сидять в кожному вільному місці, в кожному будинку були запхані ті книжки. І блаженніший нам казав, побачте, не стане Совєтського Союзу до 6 місяців. Всі книжки підуть. Ми так думали, не стане Совєтського Союзу. Коли таке може бути? Так і всі думали, правда? Ми не бачили того. Він бачив. Блаженніший вчив нас думати про завтрашній день, сьогодні, вже запізно. Треба думати 50 років наперед. Сьогодні вже запізно думати про завтра. Треба думати 50 років наперед. Він є великий за свої екуменічні напрямки. Хоч він вважав, що ватиканські осповіді і їхні відносини з московською патріархією були неправильні, він все ж таки дуже дбав про це, щоб з православними, різними православними запроваджувати добрі зв'язки з українцями православними і з іншими православними, тому що ми все ж таки є православні християни, які в повному євхаристійному спілкуванні з Римською церквою, з християнським заходом, але ми є православні християни. Так як в першому тисячолітті було, ми маємо свою традицію, Захід має свою, але ми визнаємо одні одних і можемо одні в одних прийняти святе причастя, не покидаючи свого. І тому він сприяв всяким зв'язкам з православними. Тепер я хочу на кінець додати кілька таких своїх спогадів особистих. Не тому, що мені приємно говорити про себе самого,
тому що кожен з цих випадків трошки насвітлює велич патріарха Йосифа. Він мав колюсальні проти себе спротив серед деяких єпископів, особливо тих єпископів, які були василіянами. Я цього не говорю, щоб понижувати усіх василіян. Митрополит Андрей був василянином. Він мав великі проблеми з василіянами, особливо в справах нерухомостей. Я думаю, що деякі речі ніколи не міняються. А так само патріарх Йосиф мав проблему з деякими владиками з Василіянських кругів. Я як мав 17 років, пішов зі своїм татом до свого владики. Знаєте, я виростав в Нью-Джерсі. Я належав до Філадельфійської архієпархії. Я дістав лист поручення від свого паруха, написав свою автобіографію, скільки там було, за 17 років не було дуже багато, що писати. І своє бажання стати священником колись. І поїхав з татом до митрополита Амброзія Синишина, чину святого Василія Великого. І він прийшов, ми там чекали в такій кімнаті, він прийшов, приніс таку велику чорну книгу, відкрив її, мавши таку ручку, знаєте, на чорнилу, і почав там, записав моє ім'я і прізвище, дату, і каже, ну то я чую, що ви хочете до семінарії. І я сказав, так, ваше високопреосвященство, це моє бажання. Я походжу з давнього священичого роду, я хотів би бути священником. Він тоді каже, дуже добре, до семінарії Святого Йозефата в Вашингтоні. І я тоді відповідаю, ну, ваше високопреосвященство, якщо ваше високопреосвященство вважає, що я повинен бути в Вашингтоні, то, очевидно, я підкорююся волі вашого високопреосвященства. Але якщо ваше високопреосвященство могли би дозволити на це, я би дуже просив до Риму. Він каже, нема проблеми, дуже радо. До папської колегії святого Йосифа та в Римі під опікою отців Василіан. Я сказав, ну, ваше високопреосвященство, я, очевидно, якщо ваше високопреосвященство вважає, що я повинен бути колегою, але я би дуже просив, щоб ваше високопреосвященство могли би мені дозволити студіювати в колегії Святої Софії. Митрополит перше закрутив ручку, замкнув книгу, встав і мовчазно, без одного слова, вийшов з кімнати. І так ми залишилися з татом, і десь 10 хвилин чекали. Не знаю, чи хтось прийде, чи хтось щось пояснить, чи я щось злого зробив, чи що. Жодної відповіді, нічого, жодного пояснення. Після яких 10 хвилин мій тато сказав, куди йдемо. Я кажу, тато, але що сталося? Пізніше тобі пояснюю. І вийдемо. Митрополит Амброзій Синишин дуже, а дуже не любив патріарха Йосифа. І тому, коли я згадав, що я хочу до нього піти на студії, я перестав до нього існувати. Пізніше філадельфійський митрополит Стефан Сулик до мене підійшов і каже, брате, ви належите до філадельфійської архієпархії. Я сказав, вибачте, але філадельфійська архієпархія мене не знала,
не хотіла, відкинула в брутальний спосіб. Я не належу до Філадельфійської архіпартії. Я освячений для львівської, позичний Торотонський, а Торотонський написав, що Чикагський. Пізніше я вернувся до Торотонської, а пізніше через здоров'я вернувся до Чикагської. І, але з Філадельфійської я нічого не маю до діла. Уявіть собі, яка мусила бути тяжка ситуація, якщо митрополит Амброзій мстився на такому маленькому п'йонкові, як я. Хто я, щоб блаженнішому Йосифові хотіти якось зробити прикрість через мене? Що я собою представляв? Отже, то є тільки малесенький образ того, що мусив кожного дня переносити патріарх Йосиф з деякими своїми єпископами. Так само і митрополит Андрій мав дуже тяжкі відносини, особливо з владикою Григорієм Комишином, який був за латинізацію нашої церкви, а митрополит Андрій був за очищення латинізації, за нашу восточну східну ідентичність. Я хочу вам розказати про свій перший день в семінарі. Я приїхав разом зі своїм братом, бо мій брат був на студіях медицини в Україні. І то також є цікава історія, але нас не буду мучити в неї. Два брати поїхали до Риму. Мої предки посилали двох братів з Чернігова до Риму у 18 столітті волами на студії до Риму. Але вони заїхали до Галичини і там запізналися з якимись дівчатами і щось там не спало. Але людині завжди оповідали, ми ще колись вийшлимо двох братів до Риму на студії. І так з покоління в покоління то передавалося, як такий фольклор родинний. І так вийшло, що мій брат почав студіювати медицину в Італії, в Римі. А наступного року я поїхав, і нас відпроваджує мама на литовище в Нью-Йорку. І ми вже готові сідати, і так мама каже, чекайте. Ви знаєте, що тут діється? Нарешті ті два брати їдуть до Риму на студії. Так як мені бабця і прабабця оповідали, що то колись сповниться, тільки треба бути терпеливим. Бачите, з 18 століття до кінця 20-го треба було чекати. Ну, але ми приїхали до Риму, мій брат пішов в свою сторону, я залишився там на п'яці Мадонна де Монте, церкві Сергія Іваха, там мені сказали, прошу дати свої валізки сестрам, сестри їдуть на оку, вони заберуть валізи. Але там нема місця вже ще для одної особи, так що ви поїдете з водієм блаженнішого. І був такий Петруня Головинський, був водієм блаженнішого, і каже, ти поїдеш зі мною. Ну, добре, я сів там спереду, коло нього. І тоді ще можна було автами їздити по площі Святого Петра. Сьогодні неможливо. Але тоді ще можна було автами їздити до кола того обеліску, так як італійці їздять, ви знаєте. І, але він каже мені, знаєш, я не хочу тебе брати до, там в'їжджати в Ватикан, бо тут ціла заморока, ти не маєш папери правильні. Я буду мусити пояснювати, хто ти є, такий, ти прийшли, то буде пів години тривати, я не прошу того. Стань тут коло обеліску, я за дві минути вертаюся в блаженнішого.
стою коло обеліску. Так, подумаю, як 10 секунд минуло, я думаю, я і времени. А звідки Святого Петра? Там десь є мощі Святого Йосафата, нашого святого. Може, я якраз зможу вбігти, подивитися і тоді вибігти. Я побіг. Але знаєте, та площа Святого Петра є колосальна. Я добіг до дверей Святого Петра, подивився внутрі, побачив, що така масивна церква є, як я ніколи Святої Сапати не знаю сам. І дивлюся на годинник, і вже минута, чи півтора минути, і біжу щосили назад до обеліску. Став там задиханий, стою коло обеліску і чекаю. Минуло 5 хвилин. Трошки починаю жрити. 10 хвилин. Ну я вже таки добре починаю жритися. 15 хвилин минуло. І я починаю думати, ну що ж я наробив? Я до себе так говорив, що за дурак? Що за дурак? Чи тобі щось сказали, такого скомплікованого, казали, стій тут і не рухайся. Але ні, ти мудре, ти мусив побігти до Святого Йосафата, поклонитися, ти не міг послухати, просто сказали тобі, стій тут і не рухайся. Ну, минає 20 років години, 40 хвилин минає. Я думаю, ну треба давно, ми вже тут напевно були давно, поїхали без мене. І що я тепер буду робити? Я не маю своїх балізок, я не вмію по-італійськи говорити. Мені брат казав, що до телефону треба мати такі особливі жетони. І я його не маю, я не знаю, як тут, де то говорити, що. Нам немає числа телефону, то правда, подзвонити. Я думаю, я хіба можу вертатися додому. Це все пропало. І так зрезигновано стою і думаю, я може піду там, де є швидка поміч, може вони мені якось поможуть. Червоний хрест. І тоді наїжджає авто. Я мою Петру, я засаду ближайніше сидить. А мені серце п'ється, я думаю, що воно вискочить мені з грудей. І я відчиняю там передні двері і сідаю, і я кажу, слава Ісусу Христу! Облаженнішого. Облаженнішого нічого не говорю. Каже, знов з тим єпископом, який не хоче говорити зі мною. Що то за щастя я маю? Митрополит Амброзій не хотів навіть попрощатися, та й не хочу привітатися. Ну і я попав, де я пішов, я попав. Напевно, вони тут були раніше, і напевно, він злостний на мене, але я не робив, але я дурний. І так нам їдемо 20 хвилин, а ближніші молиться, вмовляє часу слова. І так, сиди, Боже, сиди кріпки, сиди без смерті. Бажай на то! Слава Ісусу, ну скорші! Дині, моїм старостоячка, нині пресною, віки вікові, бажати ту яму. І так була ціла дорога, але до мене словечка не сказав. Приїхали ми на Український католицький університет, який 20 хвилин їзди було тоді, тепер довше триває до руху більше, але тоді 20 хвилин від Ватикану до руху, і там стоять отець Іван Лецькой, отець Петро Стецюк, щоб привітати Блаженнішого, відчиняє двері, я вискакую, Блаженніший виходить з авто, дивиться на мене і каже, слава навіки. Він хотів мене навчити, що як хтось молиться, не можна йому перебивати, правда? Ти смаркач, приїхав до семінарії, навчився, що не можна перебивати нікому молитві. Хоч я вважав, що це був дуже цікавий, що був дуже цікавий спосіб молитви, але все ж таки в
Він молився і хотів мене навчити. І він вчив так прикладом, не тільки словами, але дією, прикладом вчив нас. Завжди нам казав, мій дорогі, живете тут, як Бога за дверима. Це була його улюблена така фраза. Живете тут, як Бога за дверима. Ви знаєте, люди мають поняття, що Італія завжди тепла. На жаль, в зимі, в Римі є дуже, а дуже зимно. Чому? Тому що обрівання є мало, підлоги всі є кам'яні, властиво такі, як тут, терасо. І набирають вогкості, всюди є вогко, бо кожного дня, кожної доби або в день, або вночі падає дощ, є страшна вогкість і нема центрального огрівання. І я ходив, я мав три пари скарпеток, мав чоботи такі до колін, мав довгі підштанці на то, три пари штанів вбирав, тоді вбирав дві сорочки, тоді два светери і тоді куртку на то наверх. Так що як мені страшно там зимно було. Ми тільки молилися, що приїхав блаженніший до нас, бо як блаженніший приїхав, пускала обрівлюсь. І всі світла засвічували. Так ми жили в темряві і в холоді. Але блаженніший, я розпрацював в бібліотеці, ми зробили трішки бібліотекаря. Значить, я не ходив на господарку працювати з безрогами і з всіми курками і так далі, але я працював в бібліотеці. Раз війшов до бібліотеки і каже, світіть світла, посіть тут огрівання. Я не можу знести, як є темно і холодно. Можете собі уявити, 18 років, то темно і холодно. Отже ж, це так виглядало життя. Тоді хочу розповісти про те, як 1979 року я мав бути свячений, але патріарх Йосиф мене відкинув. Ну, я тоді був діаконом у великій парафії, патріархальній парафії святих Володимира і Ольги в Чикаго. І всі знали, що я поїхав до Риму на свячення. Ну, я вернувся відкинутий. І підходять до мене люди, гратують очі. Я кажу, ні, мене не висвітили. А вони кажуть, та ми знаємо, що ви мусите отримати таємниці. І так моргають до мене. Я кажу, ні, ви знаєте, дійсно мене відкинули, я не гідний, я не прийняв єврейських свячень. Ну і то є величезна парафія, то мені ставалося кілька сот разів. Отже ж, блаженніший хотів мені дати великий дар, навчити мене покори, смирення. І це є дуже великий дар. То є неприємний дар. Так само, як це, Господь Бог мені дав дар. Я вже 36 років живу в постійному полі. То є дар від Бога. Дар, який я вже мільйон разів віддавав Господу. Господи, дякую, я дякую. Я думаю, що я зрозумів. Прошу, можеш. Я хочу віддати. І нічого з того немає. Видно, ще має багато навчитися. Тоді, нарешті, в червні 80-го року патріарх Йосиф мене висвятив. І після свячень дав мені антимінц. І дав мені челебре, той документ,
Чадобрят означає нехай відправляє, нехай служить. Дозвольте цьому священникові служити. Він є правдивий католицький священник. Це такий документ. Там мені антимінський Чадобрят і каже, обрати, ви будете поминати патріарха? Я сказав, то очевидно ваше божинство, а як інакше? Я не можу собі уявити інакше. Я приїхав назад до Америки і поїхав до своєї парафії в Нью-Арку, в Нью-Джерсі. Я був першим священником, який вийшов з тої парафії за 80 років існування тої парафії. І парох моєї парафії спитався мене: брате, ти будеш поминати патріарха? Я сказав, очевидно, він мене рукоположив, як би я міг. Він мені особисто сказав, як би я міг цього робити. О, в такому разі ти не можеш мати тут приміції. Ти не можеш мати першої служби Божої тут, в цій парафії. Тому що ми того слова не дозволимо. Живати. Я мушу мати свою приміцію в Римокатолицькій церкві. Бо римокатолики мені не забороняли, але свої мені заборонили, побоялися того слова патріарх. Але я тоді зрозумів, що переживає блаженніший раз по разу, що одно, як йому закидали, що він то хоче з гордості. Уявіть собі, він то для нас прийняв той титул, не для себе. А йому закидали, що він гордий, хоче мати вищий титул. У 1984 році, під час похорону патріарха Йосипа, маленька групка молодих, дехто вже був священником, дехто мені, а саме отець Петро Галадзе, і я, і наш близький приятель, який був ще мар'янином, Борис Кудзяк, ми пішли до оточення блаженнішого Йосифа, до тих, які найближче з ним співпрацювали, і сказали, ми готові присвятити своє життя для того, щоб допомогти Українському католицькому університету здобути акредитацію, бо він був неакредитований університет. Хто хоче мати диплом з неакредитованого університету? Вони на нас подивилися і засміялися. Та де сам маркачі збирається? І тоді я почав працювати над створенням інституту імені митрополита Андрея Шептицького, якому вдалося дати першу професорську посаду у царі Петрові Галаті, Борисові Будзякові, щоб вони могли набрати практики. І сьогодні отець Петро Галаце є директором нашого інституту, він є моїм наставником. А Борис Кудзяк є президентом Українського католицького університету і єпархом Парижським. Ми навчилися щось дуже важливого від патріарха Йосипа. І ти щось хочеш, то візьми і зроби. Бо ми маємо, в нас, в нашому народі є така традиція. А коли вони надумаються таке і таке зробити? Чому вони? Я не знаю, хто то є, які вони. Але вони,
тільки міфологічні, вони. Вони повинні таке і таке. А патріарх раз і нас навчив. Хочеш щось мати? Візьми і зроби. І тому нам щось має. Тому що такі люди, як патріарх Йосиф і його наслідники, він вибрав владику Любомира Гузаря як свого наслідника. Але наші єпископи не хотіли і голосували на Мирослава Івана Любачівського. І ви знаєте, ми тоді були дуже незадоволені. Він був такий трохи дерев'яний чоловік, Мирослав Іван. Але він був дуже покірний. Я думаю, що на ті часи великого неспокою в Україні, коли могло би було дійти до кровопролиття між католиками і православними, його спокійна постать була нам Богом дана. А тоді, так само, як патріарх Йосиф, 18 років і не міг виконувати свого єпископського служіння, Любомир Гузар 18 років був невизнаний як єпископ. А тоді раптом папа його не тільки визнав, назначив його особливішим помічником блаженнішого Мирослава Івана Любачівського, та я питався, то яка то з того ваша позиція? Він каже, що такої позиції ніколи в історії не було. Я маю всю відповідальність, а маю жодного авторитету. Але пізніше, за 2 роки, наші єпископи вибрали його главою нашої церкви. Так, як цього бажав патріарх Йосиф. Давно перед тим сповнилося те все, що патріарх Йосиф був запланував. А після Любомира ми дістали того, якого нікого, ніхто не сподівався. Ми дістали Святослава, який... Були різні спекуляції, хто прийде патріархом, але ніхто не думав про наймолодшого єпископа в цілій нашій церкві. І в тому часі він був, здається, другий наймолодший в цілому світі єпископ. Але бачите, Святий Дух краще розуміє, ніж ми. І ми мусимо довіряти Господеві. Бо подивіться, які ми мали пробіг. В найтяжчих часах нашої історії Господь нам дав митрополита Андрея 43 роки, патріарха Йосифа 40 років. Тоді був Мирослав Іван, який був так дерев'яний, але потрібний на той час. Якраз та людина, яка була потрібна. Тоді мудрий Любомир, а тепер надзвичайний Святослав. Люди мене питаються, чи він буде таким авторитетом, як Любомир був. Кажу, він мусить трошки пожити і поставитися. Любомир вже був старший, і ви побачите, що Святослав буде зростати в авторитеті, бо то є чиста душа. Я вам то можу вручити. Він є був тепер в моїй парафії, 1 липня відвідував мою малесеньку парафію, маємо 40 парафіян. Не 40 родин, 40 одиниць маємо. І він приїхав до нашої парафії, і він під час проповіді розповідав, і був моїм студентом, каже, що я йому дав F. Значить, фланг. Він не перейшов, бо це неправда. Я йому трохи дошкулював, але я йому не дав такої низької оцінки. Але ви знаєте, що, чому я йому дошкулював? Бо я бачу, що в ньому є чиста душа.
І що ця людина буде покликана до чогось великого. Я не кажу, що якийсь пророк знав, що він буде патріархом, але я знав, що він буде щось важливо робити. Бо він має чисту душу. Він не є політикант. Він не ховається за ніким. Він не маніпулює людьми. Тому він багато страждає. Але він залишається чистим. Які ми є щасливі. Так, ми маємо багато проблем. Але через таких людей, як наші патріархи, почавши від митрополита Андрея і до сьогоднішнього дня з патріархом Святославом, а посередині серед них стоїть як стовп церкви, непорушений, непохитний, незламний Йосиф і сповідник, патріарх Києво-Галицький всієї Руси України, єпископ Кам'янець-Подільський, екзарх Великої України і кардинал. І я за нього дякую Богу. Слава Ісусу Христу! Я приходжу, моя тета Маркіяна каже до Кирізитора Горечко, прочищений тут прийшов лист до вас. А я пошвидком той Кирізитор Горечкий сказав, я знаю, що там є, я того листа не хочу. То може не був той лист від Ватикану. А тепер що було?